На Тернопільщині виявили випадок інфікування новим підвидом COVID-19 Еріс. Це варіант штаму коронавірусу Омікрон, каже головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. У нас виявлений тільки один випадок цього підвиду, тому людина не госпіталізована і почуває себе вже нормально. Це той самий омікрон, який і циркулював в Україні, він саме поширений є в світі. Симптоми звичні для ковіду – це в першу чергу, правда, біль у горлі, першіння і біль у горлі, це є кашель, це є ломота в тілі, біль в суглобах і в м'язах, це є підвищена температура, головний біль. Але що цікавого є саме в цьому штамі, це те, що видозмінений шиповий білок, який швидше проникає в організм і швидше вражає людей з ослабленим імунітетом і супутніми захворюваннями. В першу чергу це серцево-судинні захворювання, онкозахворювання та цукровий діабет. То ми зараз говоримо, що такі люди повинні бути під особливим прицілом. За словами Оксани Чайчук, за минулий тиждень виявили 44 випадки захворювання коронавірусом в області. Зареєстрований один летальний випадок – це старша людина 1929 року народження. В нашій області, так і як в цілому світі, циркулюють всі штами омікрону, а в Україні зараз реєструється біля 14 підвидів. На сайті Міністерства охорони здоров'я зазначено, що з 2 по 8 жовтня зареєстровано 5186 випадків захворювання на COVID-19. 18 людей померли.